У Китаї майстер із татуювання безплатно надає свої послуги всім, хто хоче позбутися шрамів та рубців на шкірі. Що малює і чи справді це помічне, дивимося далі у сюжеті. Серед клієнтів цього майстра зовсім не рокери і не кримінальні авторитети. До нього звертаються здебільшого жінки, які комплексують через шрами на тілі, приміром, після кесаревого розтину. Грейс Юань – мати трирічного хлопчика. Під час пологів їй робили кесарів розтин, після чого лишився шрам. Аби позбутися рубця, вона витратила купу грошей у салонах. Пробувала силіконове накачування і лазерні процедури. Втім, усе марно. І тільки татуювання надало їй впевненості. Це мені дуже допомогло. Я більше не ховала свій живіт під штани і врешті змогла носити танцювальний костюм з відкритими вставками. Я абсолютно не переймалася. Недоліки перетворилися на справжню красу. Тепер Грейс Юань не соромиться вдягати відвертий одяг, ходити на йогу в улюблених коротких майках і з задоволенням носить бікіні. Повернути упевненість і позбавитися комплексів жінкам зі шрамами допомагає 32-річний майстер з татуювання Щі Хай Лей. Звісно, такі, як ми, носять зазвичай довгий одяг, який би прикривав живіт, щоб тільки не було видно живота. Але усі ці комплекси зникають завдяки татуюванню. Працювати зі шрамами набагато важче, каже майстер з тату. Треба продумувати кожен рух і ретельно підбирати малюнок. Найважче працювати з животом. Ця частина тіла м'яка, та і вибір малюнка – нелегкий етап. Це може бути композиція вертикальна або горизонтальна. Усі татуювання жінкам після пологів майстер Щі Хай Лей робить безкоштовно. Він власник салону і достатньо заробляє на інших клієнтах. Маскувати шрами на животах жінок – робота, за яку не можна брати гроші, запевняє Хай Лей. Коли я вперше замаскував татуювання рубець і побачив посмішку на обличчя жінки, то по-справжньому зрадів. Я був дуже щасливий від того. Це просто не передати словами. Раніше прикривати татуюванням шрами наважилася художниця з Бразилії. Вона ризикнула зробити таке ще 2 роки тому. Результат вразив китайського майстра з татуювання. І з того часу він не відмовляє жодній жінці у маскуванні шраму. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.